Свят. Привіт, світ. Привіт, світ. Привіт, світ. Це один тиждень з мого життя. Я виглядаю так, наче мені дуже погано. І це так. Це справді так, тому що вчора я вперше у своєму житті пішла на масаж. Вперше. І це не був такий, знаєте, релекс-масаж, де грала така гарна музика, свічки. Ні, це був лікувальний масаж, на якому мені аж до кісток промнули всю мою спину. У мене просто почались якісь проблеми з моїм горбом, не знаю, як це називається. Отут в мене є така штука, і мені починає боліти дуже сильно. Я вирішила, піду на масаж. Пішла, і тепер я не можу ходити, стояти, сидіти, лежати, нагинатись, нахилятись, крутитись. У мене така крепатура на спині, що в мене ніколи за все моє життя не було такої крепатури. Я в шоці. Але, по-чесному, мені дуже сподобалось, тому що за одну годину мені так промнули кожний мій м'яз. І, до речі, сказали, що в мене в дуже гарному тонусі і стані мої м'язи спини. І я думаю, це тому, що я активна людина. І сьогодні я прокинулась, наче мене били всю ніч. Я не знаю, чи так має бути. Ну, має ж бути крепатура, правильно, якщо мене проминали аж до кісток. Масажист Віталій. Масажист Віталій. І, до речі, масажист Віталій сказав, що зліва в мене більш забита спина, м'язи. А знаєте чому? Все через мій ніс. Він і тут дав про себе знати. Тому що я сплю завжди тільки на лівий бік. Мене дихає ця ніздря, я сплю так на лівий бік, щоб просто могти дихати. Масаж – то ще не все, то ще не всі тортури. Сьогодні понеділок, я робила роботу, і сьогодні я також записана до стоматолога. Вперше за 2 роки я нарешті вибралась до стоматолога. Не знаю, якось так вийшло, що я забула пунктик стоматолог. Треба сходити на гігієну. Я впевнена, що в мене там вже є якісь, напевно, хворі зуби за весь цей час. Ну, окей. Розумієте, мало мені було масажу, який я себе просто вимучила. Ну, мені сподобалось. Тому що це було дуже ефективно, але це було дуже боляче. Дуже. Він таки питає, ви розслаблена? Я така, дуже важко розслабитись, Віталій. З віком дуже забавляє ходити до лікарів. Я не знаю, я реально люблю витрачати гроші на походи до лікарів, коли я приходжу, мені роблять процедури, кажуть, що зі мною все добре, я дуже рада виходжу. І серйозно, це для мене найкраще вкладення грошей. Це вікове, це реально якесь просто чисто вікове. Треба зарядити камеру, тому що я придумала зняти мій тиждень, бо ви гарно це дивитесь, і я теж не проти таке знімати, тому йду зарядити камеру, щоб знімати вам сьогодні щось ще. Дякую, що ви тут, дякую, що дивитесь, дякую, що ставите палець вгору вже одразу. Ставте мені палець вгору. Йду зарядити камеру. Дощ на районі. Все, я все. Це було дуже класно, реально. Ніби мінус 10 кілограм. Дуже приємні відчуття завжди після чистки, ніби я не знаю, у мене всі нові зуби. 1350 гривень коштує у Львові гігієна зубів, раптом комусь це треба. Дуже радісно, боже, мене так прокалює, що мені так радісно ходити до лікарів. І реально, я така сиділа, боже, як добре. А ще я дуже радісна з того, що я нарешті не боюсь стоматологів, тому що це був страх всього мого дитинства. Зараз, я вас прошу, я лежу, мені там щось вкололи, робіть, що хочете. Ой, дощ, на дворі дощ. Дуже рекомендую ходити до лікарів, ходіть до стоматологів, лікуйте себе, піклуйтесь про себе. Та й таке. До речі, щодо рекомендацій, перед тим, як виходити з дому, я перенесла всі рекомендації, всі, які мала за весь час, скільки я записую рекомендації. Тому, якщо ви хочете підтримувати мене на Buy Me Coffee з 3-го рівня, до вас будуть доступні всі рекомендації за всі роки. Дякую. Дякую кофі людям, які підтримують мене на Buy Me Coffee на цьому слові. Thank you.
Оце як знайти 100 гривень в куртці зимовій. Коли я згадую, що я дуже багато різних смачних ягід заморозила літом, згадую про це зимою. Оце відчуття. Холодне, капець. У мене зуби після чистки. Дуже неприємне відчуття. Мене тільки що спитали, як пройти на привокзальну. Я це розказала, і мені так завжди незручно, бо мені здається, я сказала якось не так. І це не найоптимальніший шлях, як можна було б дійти до привокзальної, але я така... Ну так, може, дійдете. Далі спитайте. Це моє улюблене. У мене кавабрейк з моєю співробітницею. У мене є співробітниця Марія. Страх, як не люблю запізнюватись. У мене серйозно якесь аж нездорове бажання завжди встигати, завжди приходити вчасно. І я того самого завжди вимагаю від людей. Я пам'ятаю, в мене навіть колись була така ситуація, коли я своєю подружкою йшла. О, дивіться, хто сіленку викинув. Так от, колись за молоду в мене була така ситуація, коли я домовилася зустрітися зі своєю подружкою. Я прийшла вчасно, а вона запізнювалася. Я її чекала, чекала. Я таку, як зараз пам'ятаю, я така, повертаюсь, іду назад. І все, я її набираю і кажу, Аня, все, я не буду тебе чекати, все, типу. Мене це дуже-предуже розізлило, я кажу, я не буду тебе чекати, все, переносимо зустріч, я не маю вже настрою гуляти, я вже зла. Я пішла додому. Це я. На першу була зустріч, я майже встигла. Можна я тебе зніму? Дай дозвіл на зйомку. Стоїть і мене чекає. Вечір вівторка, і сьогодні ми йдемо на концерт на Вів'єн Морт. Це, до речі, один з моїх найулюбленіших українських гуртів. Сюди поміщаються всі засоби, які мені треба для мого щоденного макіяжу. Зволоження. Перед кожним макіяжем найважливіше, що зволожити обличчя, щоб все гарно лягло. Поки крем всочується, я хочу поговорити про Вів'єн Морт, тому що це один з найчудовіших українських гуртів, як на мене. Це музика моєї молодості, часів, коли були фестивалі, на які я ще їздила. Це просто любов. Якщо ви не слухали Вів'єн Морт, обов'язково послухайте. Розказую вам про те, яка я жертва тіктоку. Я купила BB-крем під очі від Arborian, і там розповідали про те, що він дуже добре перекриває синці, взагалі супер-пупер-дупер. Ну, ясно, що я купила. Я купила, повелась, і мені здається, що він не працює. Хочу перевірити на одне око на носу, на інше не буду. Він трішки беру, він типу спочатку білий, а потім він підлаштовується під тон. Може, то було любов'ю, не знаю. Не знаю. Але мені здається, він не вартий тих грошей, які я заплатила за цей крем. Я ще навіть не придумала, що я маю вдягнути, тому що це буде все у львівській оборі, і хочеться якось, знаєте, трішки, ну, може навіть сукню. Коротше, йду вибирати. Добрий вечір, мій любимий постійний Львів. Тривогу. Ракети летять. Ну і все. Всю середу, весь день я сиділа і монтувала влог, ось цей влог, який ви зараз дивитесь, монтувала роботу,
Дуже хочу їсти, дуже хочу спати. Така в мене середа. Сподіваюсь, четвер буде краще. Йде. Треба залізти в светр. Холодно, там зима. Знову почалось. Я знову весь день провела за робочим столом, дуже багато монтувала, і я подумала, що треба, напевно, вам трішки розповісти про свою роботу, тому що вона займає зараз мене дуже велику частину мого життя, але я якось так не розказую, особливо не показую, що я, власне, роблю. Зараз я працюю контент-мейкеркою, я монтую відео, я їх знімаю, як неочікувано, правда? Коротше, я завжди кажу на питання, чим ти займаєшся, я завжди кажу, що я роблю, щоб все виглядало гарно. Тому, якщо раптом ви бізнес, або ви робите якусь продукцію, і ви хочете, щоб я зняла вам рілси, тіктоки, змонтувала гарне відео, ви можете мені написати мій інстаграм, на мою пошту, і ми можемо з вами співпрацювати. Тому, якщо вам цікаво, якщо вам актуально, ви можете мені прислати вашу продукцію, або якщо ви у Львові, я можу прийти і познімати. Пишіть. Іду, напевно, почитаю книжку, тому що я почала панк 57, 54, завжди забуваю, яка там цифра. 57. Вон лежить, бачите? Панк 57 зараз буду читати, тому що усе, що з нами навіки, та з ромашками, я вже її дочитала. Говорю про книжки на Buy Me a Coffee. Не на що не натякаю. Але раптом що? Я сьогодні прокинулась з величезною мотивацією зробити всі свої найменш улюблені справи в хаті. Тобто, помити умивальники, ванну, перебрати крупи, в яких вже, напевно, нове життя зародилось, почистити духовку, там взагалі, навіть не можу описати, що там відбувається, помити холодильник. І у мене від ранку таке натхнення на прибирання, така мотивація. Я от вже сиджу і думаю, коли воно зникне, на якому етапі. Коли я почну просто вичищати духовку, чи ще на етапі прибирання круп. Я перехочу це робити. Але поки ця мотивація є, я йду. Мотивую вас до прибирання. І це, звісно, це контент вашої мрії. Дякую, що ви тут. Ви зі мною тут аж до п'ятниці добули. Іду кайфувати. Це ми обирали, яка найсмачніша кава для нас. І оця топова. В гейзерній каварці правимо? Нам подобається. Тут навіть є відгук. Дуже запашна, 10 з 10. Мій улюблений чай – це просто домашня висушена м'ята. І ось цей, до речі, теж дуже люблю. Ось в мене тут не одна пачка. Гарний тут склад. Я все! Я молодець, це було не так і складно. І скруп, щоб я ще коли-небудь купила щось, що ми не їмо? Макарони і гречка. До побачення. А на останній полиці я хотіла вам показати, це датчик газу. І я прям рекомендую всім поставити датчик газу, який реагує на витік газу, власне, в квартирі і одразу дає звук. Дуже важлива річ. От. Часто я читаю новини, що у Львові люди гинуть через витік газу в будинках. Я так розумію, що це переважно в старіших будинках, там, можливо, погана оця вся система. Не знаю, можливо, в новобудовах такого не трапляється, але все одно, я не знаю, просто купуєте датчик і все. Ви мінімізуєте таке у вашому житті. Я продовжую далі. Мотивація поки зі мною.
Let's go! Вихідні. Вихідні – це у мене святі сімейні дні, і субота почалась з того, що я зробила собі супер зачіску, дуже люблю заплітати собі косички, мені здається, мені дуже личить. І за це відео була зима, а вже весна настала, уявіть, слухайте. В суботу зі мною стався також найгарніший еспресо-тонік у моєму житті. Це, до речі, заклад сироварня, але, чесно кажучи, він був не найсмачніший. Також я там дуже люблю ось цей салат з страчателою та томатами. Він дуже такий незвичний, як на мене, легенький і дуже смачний. І м'ясо, пюрешка, я не знаю, як це може бути несмачне. До речі, м'ясо дуже було смачне. По-моєму, це найсмачніше м'ясо, найкраще зготоване, яке я їла у Львові. Дуже несподівано, тому що випадково замовила. О, дивіться, як я сижу і пакую. Дуже мені смачно було. В недільку я себе якось не дуже почувала, тому дуже багато часу валялась в ліжку і вирішила передивитись «Гладіатор». Це фільм мого дитинства, уявіть, мене це дуже забавляє. Я оце передивилася в дорослому віці, і я така, ого, «Гладіатор» такий складний фільм. У мене дуже якісь такі флешбеки з дитинства реально були. Потім я вирішила все-таки хоч щось зробити корисне всю неділю і вирішила нарешті замінити ялівець, який стояв у мене у вазі з 25 грудня. Уявіть, дуже гарно він виглядав навіть зараз, і я просто забувала в ньому міняти воду, тому він трішки пожовтів, але ще стояв би стільки в тій вазі. Просто я вже захотіла весни в хаті. І ось весна до мене прийшла. До речі, я не люблю квіти в упаковці, я завжди їх роздягаю, так би мовити. Мені здається, що квітам чомусь от недобре всіх тих пакетах. Це, до речі, якісь дуже дивні квіти, ніколи такого не бачила, виглядають прикольно. Ну, я дякую вам за ваш перегляд, дякую, що були зі мною цілий тиждень. Підтримуйте Збройні Сили України, я щиро вірю, що ви кожного разу опускаєтесь вниз під відео і донатите на Збройні Сили України хоча б по 10 гривень. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36,6. Па-па!